хочу з вами поділитися досвідом своїх покупок на сайті Melo.org. Хочу сказати, що цей сайт я знайшла відносно недавно, він мені дуже подобається. Робила вже декілька там замовлень. Замовлення приходять досить швидко, за тиждень часу, новою поштою. При відправленні відсилають смс-повідомлення з номером декларації. Ну, все мені тут дуже подобається. Доставка новою поштою, Укрпоштою обходиться в 20 гривень, що досить недорого. Замовлення приходять завжди в ось таких картонних коробках. Всередині є своєрідний прайс-лист з переліком, що ж саме ви замовили, з розписом цін, з найменуванням товару, підсумком, скільки все це коштує. Ну, кілька разів я замовляла, все це відповідає наявному. Жодного разу не було проблем з тим, що товару якогось не було в коробочці. Отже, що ж я замовила? Замовила я масло зародків пшениці. Воно дуже корисне для, як для волосся, так і для шкіри. Можна використовувати як базове масло. І в чистому вигляді ось така величезна баночка 50 мл, вистачить її досить надовго. Це масло фактично без запаху і досить гарно зволожує шкіру. Так, кератин, гідролізований кератин для волосся. Буду додавати маски для волосся. Ось теж такі баночці. Тут у нас 10 мл. Наявний термін придатності, хто виробник вказано. Так, виробник Польща, термін придатності до 11.2019. Так, ще один гідролізований кератин, це ж 25% білка, теж вказано Франція, тут 5 мл. І от з таким дозатором, зараз я постараюсь показати, ось таким купочком дозатором, як і попередній кератин. Так, масло шиє, нерафіноване. Це масло теж дуже корисне для волосся, для шкіри. Воно з такого жовтоватого кольору йде практично без аромату. При дотику на пальцях відразу ж топиться. І, в принципі, задоволена є якістю. Масло брокколі, ще по-іншому називаю, що це природній силікон, дуже гарно для волосся. Теж, бачите, вказано виробника, термін придатності і з такою кришечкою дозатором. Ефірна олійка мигдалю гіркого. Ця ефірна олійка 10 мл, має виражений мигдальний запах, такий навіть трішки гіркий, але він не є стійкий, тобто використовуючи в масках, у вас не буде стійкого запаху мигдалю на волосі, він швидко вивітрюється. Так, кокосове масло, тут в упаковочці 50 грам, ось таке біленьке, дуже має ніжний, приємний аромат кокосу. На пальцях топиться відразу, теж гарно зволожує, легка текстура. Буду використовувати для волосся і для крему, для збагачення крему. Так, всі, як бачите, ефірні олійки приходять в таких пластикових баночках з темного пластику. Ось, лише ось ці теж в баночках, але вже іншого виду, тому що вони тверді масла. Так, дуже мені, ще раз повторюю, подобається все купляти. І ось ще такі баночки я замовила. Це баночки, ця баночка на 50 мл, де вона з ось таким вкладишем. Можна використовувати для кремів, щоб не проливалося. Так, і відповідно кришечка. Така ж баночка тільки на 40 мл. І ось такі мені дуже подобаються баночки на 20 мл. Вони без вкладишів, прозорі. Дуже зручні для невеликих дозувань. Так, подобається мені. Так, і того, все, що я замовила,
Обійшлося мені разом із доставкою 207 гривень. Не скажу, що це дорого. Ось ціни можете побачити самі, кому цікаво. Вся інформація і посилання на сайт буде в інфобоксі під відео. Надіюсь, вам сподобалося. Замовляйте цей сайт, тут великий дуже асортимент, як для тих, хто захоплюється натуральною косметикою, хто турбується про органічний догляд за своїм тілом, волоссям, обличчям, і для тих, хто займається миловарінням, тут асортимент дуже великий, і ви завжди підберете те, що вам потрібно. Гарних вам покупок, до зустрічі!